Вітаємо усіх, хто стежить за подіями в нашій області. В ефірі програма «Тиждень Хмельниччини» та її ведучі Світлана Поробок та Ольга Рибак. Хмельницький знову в диму, зловмисник серед педагогів, суд над винуватцем ДТП, про пільги на оплату житлово-комунальних послуг, про це і не тільки. Дивіться далі. На тижні 5 вересня офіційно стартувала передвиборча кампанія 2015, яка де-факто стане чи не найкоротшою в історії України. 5-відсотковий виборчий бар'єр та мінімум третина жінок в органах влади – це лише деякі нововведення. Чим саме цьогорічні місцеві вибори відрізнятимуться від попередніх та до чого готуватися виборцям і самим потенційним кандидатам в депутати, дізнавалася Надія Короляк. Цьогоріч, згідно з новим законодавством, кандидатів депутати на місцевих виборах висуватимуть лише політичні партії. Політична партія йде у бюлетені зі своєю назвою і в кожному окрузі ця політична партія виставляє ім'я одного із своїх депутатів. Якщо у Хмельницькому 42 виборчих округи, то якщо якась партія пропонує своїх кандидатів у депутати, в кожному з округів вона виставляє у виборчий бюлетень прізвище одного із тих, кого вона пропонує. Для того, щоб кандидати від тієї чи іншої партії прийшли на депутата обласної чи міської там ради чи районної, потрібно, щоб сама партія набрала 5% голосів від усіх. В іншому випадку, якщо кандидат набирає навіть 100% голосів на своєму окрузі, а партія не пройшла, не набрала цих голосів, виходить, що він не проходить. Що стосується голів селищних та сільських рад, то в населених пунктах, де кількість жителів менша за 90 тисяч, місцевого очільника обиратимуть за мажоритарною системою відносної більшості, коли достатньо просто набрати більше голосів, аніж конкуренти. Натомість в містах претендентам на посаду мера доведеться готуватись до двотурових виборів. Якщо кандидати в першому турі не набирають переважну більшість голосів, тобто 50% плюс один голос, в такому випадку вони йдуть на другий тур. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. За справедливістю до суду міський голова Славути Василь Сидор позиватиметься до Центральної виборчої комісії. Причина такого радикального рішення – не включення Славутської міської об'єднаної територіальної громади до майбутнього виборчого процесу за новим законодавством. У Центральній виборчій комісії посилаються на частину 9 статті 7 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Мовляв, Славутська міська територіальна громада об'єднала і села з суміжних районів, а зміни цих меж потребують відповідного рішення Верховної Ради. Є прийняті рішення обласної ради, яка набрала юридичної сили, його ніхто не відміняв, ЦВК повинно було вже в своїй процедурі працювати. Значить, рішення не відмінено обласної ради, а ЦВК не прийняло рішення практично про вибори. Тому є досить суттєвий факт порушення прав громадян, які проживають на території Славутської об'єднаної територіальної громади. Ми рахуємо це, навірно, політично мотивовано або якесь упереджене відношення. Тому що в даному випадку виходить, що всі міста, обласні центри і міста обласного значення, які повинні бути в авангарді, в основі створення територіальних, спроможних територіальних громад, вони поза процесом. Ми приймемо резолюцію щодо ще раз звернення до президента, до голови Верховної Ради, до ЦВК, щодо врахувати сьогодні то, що це рішення прийняте громадою, а вони є основою змін до Конституції, основою місцевого самоврядування, і призначити вибори згідно законодавства 25 жовтня у всіх об'єднаних територіальних громадах, які добровільно прийняли рішення об'єднатися. В обласному центрі горів смітник.
чи не смітник. У четвер зранку Хмельницький буквально заполонив їдючий сморід. Мережею ширилася інформація, що нестерпний сморід виник в результаті підпалу сміттєзвалища. Пожежу на території комунального підприємства «Спецкомунтранс», де розташований полігон твердих відходів, рятувальники підтвердили. Та чи справді горіло саме сміттєзвалище, з'ясовувала Світлана Золота. 9 вересня близько 22 години на пункт зв'язку оперативно-рятувальної частини поступило повідомлення про пожежу на території полігону з утилізації твердих побутових відходів. При прибутті на місце виклику було встановлено, що на території цього ж підприємства відбувалося горіння відходів та горючого сміття. Значить, пожежа була ліквідована працівниками першого державного рятувального загону. А це і є полігон твердих відходів. Проте директор комунального підприємства «Спецкомунтранс» запевняє, пожежі на самому сміттєзвалищі не було. Загорання було, але у технологічній зоні на території підприємства поза полігоном. Це спеціально обладнаний майданчик, і на ньому дійсно виникла пожежа. Виникла пожежа із-за того, що машина приїхала з міста, було задимлення, її вигрузили, і після цього будемо казати, що виникло загорання. А це той самий спеціальний майданчик. Сюди машини звозять великогабаритні відходи, а працівники проводять так зване їх сортування. Саме тут, на обгороженій території площею 15 квадратних метрів, і сталося займання. Наші працівники практично затушили його своїми силами, але виклик мешканців, які проживають по сусідству, вони викликали пожежну охорону, приїхала пожежна охорона, і з нашими працівниками вони вже догасили цю пожежу. Що ж до самого сміттєзвалища, Владислав Кривенчук переконує, робота щоденно ведеться відповідально, тому хмельничани можуть спати спокійно. А на те, що омріяний завод з переробки сміття в обласному центрі запрацює в недалекому майбутньому, каже, надій мало. Справа ця зрушень поки що немає. Дійсно приїжджають люди, які бажають займатися переробкою сміття. Вони зустрічаються з нами, беруть будемо казати, морфологічний склад того сміття, яке вивозиться на полігон. Але це практично люди, які не мають інвесторів і які хочуть впровадити новітні технології, які ніде не працюють. Тобто вони не можуть навіть казати, що і як буде працювати. Світлана Золота, Михайло Габрух для інформаційного випуску. Більше про екологічний стан в краї та в обласному центрі знає наш гість, директор департаменту екології та природних ресурсів Хмельницької обласної державної адміністрації Сергій Михайлович Вавренчук. Я вітаю вас. Дякую. Сергій Михайлович, щодо сміттєзвалища у Хмельницькому, яке щороку росте, розростається, і який з цього може бути вихід? Дякую, дуже приємне, хороше питання. Я вам скажу так, взагалі, почну з того, що, в принципі, я знаю ситуацію по області, яка ситуація по сміттєзвалищах в області. Дуже проблемна ситуація сьогодні в місті Хмельницький, і місто Шепетівка, і місто Нітішин, і місто Кам'янець-Подільський. Сміттєзвалище у нас перевантажені, великий об'єм сміття, який на сьогоднішній день не сортується, не розділяється, не переробляється. Я, до речі, можу сказати, що вчора особисто був присутній в міській раді, де громада нашого міста виносить питання щодо створення підприємства в місті Хмельницькому щодо переробки сміття. Значить, звучить цей сміттєпереробного піролізного комплексу МПТЖ-300 з переробки твердих побутових, промислових, гумотехнічних виробів та інших екологобрудних відходів, що підлягають утилізації. Одноголосно люди проголосували, що таке підприємство потрібно в місті, і однозначно воно потрібно в місті, і так само я, як директор департаменту, вчора наголошував на тому, що в будь-якому випадку департамент буде погоджувати цю ситуацію. Однозначно хочемо зробити для цього міста позитивно, щоб у нас сміття на сьогоднішній день перероблялося. Підтримували і депутати міської ради, вчора був присутній і Сергій Манзі, який теж наголошував на тому, що потрібно. Є проблеми. Проблема в тому, що немає земельної ділянки під це виробництво. Треба підключати десь район Хмельницького. Але все це проблеми, які вирішуються. І ще раз наголошую на тому, що департамент екології буде всіляко підтримувати цю ситуацію для того, щоб
підприємство в області запрацювало, яке би реально змогло би переробити це сміття, зменшити напругу наших сміттєзвалищ. Сергій Михайлович, про такий завод сміттєпереробний мова йде, мені здається, вже дуже давно. Скажіть, чи пам'ятаєте ви якісь причини, які перешкоджали цьому? Ви знаєте, останніх 5 років йшла тенденція того, що має бути державний, державний проєкт, і наше місто попало, одне із 10 міст України попало в цей проєкт, який би мало би будуватися сміттєзвалищ, переробний завод для по сміттю. І це все, якби, опять же, ситуація канула в літо. Немає цієї моменту. Я рахую, що це треба, повинен бути все-таки інвестор, отакий, як сьогодні є, на сьогоднішній день я їх бачив, спілкувався. З понеділка вони, ці інвестори, будуть у нас в департаменті, будуть надавати нам проєкт будівництва цього сміттєзвалища. Ми будемо розглядати його, вивчати ситуацію впливу на навколишнє природне середовище цього підприємства. Ну, відверто вам скажу, такого впливу, як є на сьогоднішній день від наших сміттєзвалищ, напевно, ще ні одне виробництво не дасть. Тому, ще раз кажу, будемо надіятися, що все-таки є люди, інвестори, які готові вкласти гроші в цю проблему. Скажіть, а який взагалі стан навколишнього середовища в області зараз? Ну, знаєте, департамент моніторить ситуацію і, скажімо так, що стан стабільний, він у нас не погіршується. Но природні умови в цьому році зробили свій вплив на навколишнє природне середовище. Ви самі бачите, що ні одного року не було такі, як зараз є. Горять ліси в Хмельницькій області. Дуже великий об'єм, це, ну, по моїй пам'яті такого не було ні одного року. Горять торф в районах нашої області. Опять же, вплив є і людей, звісно, і природних умов. Є проблема сьогодні маловоддя в річках нашої області. Проблема дуже велика в Славутському районі. Сьогодні не вистачає води в колодязях. Людям вже завозять воду. Департамент приймав участь разом зі всіми структурами обласними в басейновій раді Південного Буга. Проблема у нас сьогодні така сама по Південному Бугу. Пересихають річки, які впадають в Південний Буг. Зменшується рівень води. Гранично допустимий рівень води. Тобто на сьогоднішній день практично стають наші гідроелектростанції, які є нижче по течії Південного Бугу. Є проблема. Будемо надіятися все-таки на природу, що вона не дасть нам зупинитися, а підуть дощі, які дадуть можливість наповнити річки. Природно-заповідні фонди Хмельницької області. Скажіть, що буде з ними? Рекреаційні зони забудовуються і забудовуються? Ну, почнемо, напевно, таки з хорошої ноти. В тому, що Хмельницька область займає в нас друге місце по природозаповідному фонду. У нас 18,4% території є заповіданим в нашій області. Це є другий показник в Україні, це добре. Друга ситуація проблематична є в тому, що на сьогоднішній день ці об'єкти, природозаповідні фонди, в зв'язку з, ну, проблема, звісно, фінансова, не можемо всі об'єкти вибити в натуру, тобто виставити межі цих природозаповідних об'єктів. Тому і виходить оця проблемна ситуація. Це незаконні будівлі, які заходять в природозаповідний фонд, заходять в рекреаційні зони річок. В цьому є вся проблема. Сьогодні в нас є, ви ж знаємо, ми всі, що у нас в Україні найбільший національний природний парк – це Мале Полісся. У 2013 році був створений другий національний природний парк – це Мале Полісся. І скажу вам так, що розвиваються Подільський, Товтр і Малополісся, розвиваються ці парки. Сьогодні люди їдуть, відпочивають, люди займаються таким зеленим туризмом, відвідують місця наші цікаві. Організовувати роботу треба обов'язково ці, опять же, створити екологічну мережу. Екологічну мережу – це така мережа, яка би дала би коридору міграції нашим звірям. Ну, на все це потрібні кошти. Коштів дуже замало, тому от маємо те, що маємо.
Я дякую вам за участь в нашій програмі і будемо разом сподіватися, що все-таки ці питання вирішаться. А ми продовжуємо нашу програму. Зловмисник серед педагогів, директора школи в селі Соснівка Ярмолинецького району підозрюють у мародерстві. Селяни запевняють, що зловили його на гарячому, коли той обкрадав заклад, який сам же і очолював. Деталі знає наша кореспондентка. Це Соснівська загальноосвітня школа. Коли заходиш в приміщення, здається, що тут добре попрацювала ватага злодіїв. На всіх вікнах зрізані металеві решітки, зірвані усі водогінні труби, розібрані на частини парти та змотана проводка. Не погребував зловмисник кранами і рукомийниками із шкільної вбиральні, та навіть плафонами, які познімав чи не у всіх класних кімнатах. Лежать два рукомийника, які стояли тут, була підключена вода, обрізана, отсюди, звідси вода йшла через весь коридор на кухню. Підозрюваним у цій справі виявився Олександр Починок, директор школи. Його на гарячому спіймав односельчанин. Олександр нещодавно повернувся з буремного сходу. Каже, ніколи б не міг подумати, що стане свідком такого зухвалого мародерства в рідному селі. Я заходжу туди, директор бувшої школи, відкручує насоса топливного. Я його запитую, що ти робиш? Він каже, знімаю насоса. Я кажу, ще й чого? Він каже, ну це мій домашній, за власні кошти куплений. Я його знімаю. Тим часом біля стін школи зібралась купа людей, покликали сільського голову, повідомили правоохоронців та районне управління освіти. В школі виявлено пошкодження речей, металевих парт, плафонів, електропроводки. По даному факту проведемо перевірку на предмет законності їх відчуження школи і на яких підставах взагалі це робилося. Соснівська загальноосвітня школа – одна з тих, яка попала під реорганізацію, бо дітей в селі заледве ставало на два класи. Тому цьогоріч навчання тут так і не почалось. Селяни бідкаються. Кажуть, роками гроші на школу збирали усім миром. А щоб зробити такий-сякий ремонт, учням та вчителям доводилось здавати яблука. На ці кошти було придбано, можна сказати, холодильник був придбаний, і чашки було, плита газова була придбана. Кожного місяця здавалися гроші на фонд школи. В кінці року, в квітень-травень місяць, коли мав починатися ремонт, на краску збирали. Для односельчан директор вигадав легенду, мовляв, виконував вказівку згори. А на камеру вирішив відмовчуватись. Нічого я не хочу говорити. Питаю, що ти робиш тут? Це мені начальник освіти дала завдання таке, що всій металолом загрузити і здати, а потім перечислити гроші на Савинецьку школу. Натомість сама очільниця районного управління освіти, яка теж приїхала подивитись на розкрадену школу, запевняє, таких настанов навіть бути не могло. Нас здається акт про те, що обладнання вийшло з ладу, виїжджає комісія, перевіряє, чи це так, і тоді складається акт на знищення того чи іншого, чи бібліотечного фонду, чи шкільного приладдя будь-якого. До того ж, Соснівську школу не закрили, а лише призупинили через нестачу учнів, а приміщення повинне було перейти на баланс сільської ради. Відкривають чи будинок культури, чи ФАП, тому що зазвичай шкільні приміщення – це гарні приміщення. Навіть не встигли придумати, як використовувати, а зруйнували. Добре, що систему опалення не вирізали. Опісля ми вирішили з'ясувати, чим закінчилась тяганина довкола шкільного майна. Як виявилось, неблагонадійного директора таки відпустили. Про це нам телефоном розповів слідчий Ярмолинецького райвідділу міліції Віктор Деревіцький. Був складений протокол огляду місця події, після чого приміщення школи було опечатано. Директора допитали в якості свідка. Даний факт був зареєстрований в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Частина 1 статті 15, частина 1 статті 185, тобто замах на крадіжку. Надія Куриляк, Михайло Габрух для інформаційного випуску. Розпочався розгляд справи щодо скоєного ДТП 27 квітня цього року на вулиці Проспект Миру. Тоді водій фури на пішохідному переході збив 9-річного хлопчика. В результаті отриманих поранень дитина померла на місці. Про те, хто правий, а хто винуватий – далі.
10-та година дня – зала судових засідань. Розпочався розгляд справи щодо скоєного ДТП, в результаті якого загинув 9-річний хлопчик. Одразу після удару він ще був живий і навіть намагався підвестися. Проте вантажівка продовжувала рухатись і вже за мить переїхала пішохода. Експертиза встановила, що на час скоєння ДТП водій вантажівки Микола Федоров був тверезим. Чоловік визнає свою провину частково. Каже, винуватцем був і сам загиблий хлопчик. Визнаєте ви себе винним чи ви не визнаєте себе винним? Скажіть коротко. Частково визнаєте, чи не повністю частково, що? Частково, пішохід, частково. Визнаєте ви вину? Не визнаєте. Частково визнаєте. Не визнаєте. Наразі встановлюється стадія вини водія. Також в ході розгляду справи батьки хлопчика подали цивільні позови, бо інакше, підозрюють, власники авто взагалі уникнуть відповідальності. В даних цивільних позовах ми бачимо, що сама дилема того, що більш ефективно і своєчасно захистити права потерпілих – це відшкодування моральної та матеріальної шкоди. Тому було заявлено клопотання про те, щоб в солідарному порядку стягнути з водія та власника транспортного засобу. Тим часом пішохідний перехід, де сталася дорожньо-транспортна пригода, залишається небезпечною зоною. Адже рух транспорту тут надто жвавий, а водії нехтують правилами дорожнього руху. Мешканці будинків поруч неодноразово звертались до міської влади, аби встановити на пішохідному переході світлофор. І його таки поставили, щоправда, лише після трагедії. І то завдяки ініціативі мешканців сусідніх будинків. Ми з двором зібрали підписи, щоб встановили цей світлофор, подали заяву. Так би тут його і не було. Але якою ціною просто він поставлений. Це дуже небезпечне місце. Тут діти ходять в школу, в садочок. Взагалі жилий масив тут дуже близько. Були нещасні випадки тут і фатальні. Я як особисто мама, то тут навіть з коляскою тако станеш, одні зупиняться, ці їдуть, навіть не дивляться. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Судове засідання щодо скоєного ДТП перенесено на 30 вересня. Ми стежитимемо за розвитком подій. Люстрація на Хмельниччині провалена. Про це заявляють члени Хмельницького люстраційного комітету. Втім, без надії вже, але сподіваються, що зуміють вивести на чисту воду тих чиновників, у кого ніс у пушку. Тож нині займаються тим, що збирають матеріали та розслідують правопорушення посадовців, випадки хабарництва, махінацій, зловживання службовим становищем. Питання люстрації вкрай одна із тем цього тижня. Далі про головні події останніх 7 днів. Обласний центр цього тижня знову задихався. Причина вже звична – горіння торфу. Нині в мікрорайонах Хмельницького обсяг тління торф'яників вимірюється гектарами. І пахне якраз той безбарвний газ, що виділяється в повітря як результат горіння природних покладів. Через високий вміст двооксиду сірки лікарі радять обмежити час перебування на вулиці та дотримуватись простих рекомендацій, аби не погіршився стан здоров'я. Обмеження перебування на повітрі, особливо це стосується в ранішній час і в період спекотний. Це стосується рекомендацій в першу чергу для дітей. При посиленні димової завіси бажано збільшити кратність вологоприбирання в приміщеннях, по можливості завішати двірні отвори, віконні отвори вологими ганчірками. А ще збільшити споживання рідини, зокрема кисломолочних напоїв та уникати потрапляння під дощ. Якщо ж вберегтися від опадів не вдалося, прийміть душ. А продукцію із місцевих городів та найближчих дачних масивів все-таки рекомендують перевірити. Якщо ж ви відчули симптоми погіршення самопочуття, задишку, кашель, важке дихання, зверніться до лікаря. Від липня користуватись пільгами на оплату комуналки можна лише виключно з урахуванням суми доходів усієї родини пільговика. Такі нововведення стосуються учасників та дітей Другої світової, жертв нацистських переслідувань, багатодітних сімей, чорнобильців третьої категорії, пенсіонерів МВС. Знімається пільги з такої категорії, як учасники війни. Нас сьогодні в місті близько до 9 тисяч. Але пільга тоді знімається, коли середньомісячний сукупний дохід пільговика на одну особу більше 1710 гривень. Якщо ж пільгу вам все ж не призначають, ви можете та навіть повинні претендувати на інший захист – субсидію, запевняє Славян Воронецький. В управлінні соцзахисту переконують, навіть якщо сукупний дохід родини більший, аніж 1710 гривень на особу, сміливо можна претендувати на субсидію. Право на пільги при оплаті житлово-комунальних послуг віднедавна мають також бійці АТО та учасники бойових дій на сході країни.
Присягу на вірність українському народові склали курсанти єдиної в державі Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Бажаючих обрати професію військового саме у цьому вузі цьогоріч стало більше. Серед першокурсників – і 187 військовослужбовці, які вже встигли зі зброєю в руках захищати цілісність держави. Один з них – 20-річний Віталій Коваль. З 2013 року він служив у Львівському прикордонному загоні, а згодом вирушив у зону АТО. 5 травня я відбув зону антитерористичної операції в Луганську область, Красноталівка. Проходив там службу 3 місяці, стояли на захисті кордонів. Сюди я вирішив поступити після того, як я приїхав з антитерористичної операції. Я побачив, що треба більше підготовленіших офіцерів. Я обрав цю професію з самого малку, а зараз я ще більш переконався, що я хочу бути прикордонником. Після місяця проходження курсу молодого бійця, годин виснажливих тренувань та хвилювань, майбутні прикордонники урочисто присягли вірно служити українському народові та обороняти кордони нашої держави. Цього тижня наші журналісти з'ясували, скільки коштує зняти квартиру в обласному центрі. Як виявилось, задоволення це не з дешевих. Проте охочих орендувати житло на тривалий термін не менше, запевняють ріелтори. До стандартних квартиронаймачів, студентів та молодих сімей в останній рік додали ще й переселенці. Тому вартість оренди в Хмельницькому скочила вверх. Дався в знаки валютний стрибок. Спеціалісти з нерухомості зазначають, оренда квартир у Хмельницькому подорожчала порівняно з минулим роком на сотні гривень. У цьому відіграла роль, зокрема, і перевага попиту над пропозиціями. Тому зняти пристойне житло за колишніми цінами, скажімо, за 1500, навряд чи вдасться, кажуть агенти. Найдорожча оренда квартир, звісно, у новобудовах. Не варто забувати про комунальні послуги, які теж додаються до вартості оренди квартири. А це ще плюс дорогоцінні на сьогодні сотні гривень. Нині винаймати житло у Хмельницькому не дорожче, ніж у Тернополі, Рівному, але дешевше, ніж у Львові та Вінниці. На цьому ставимо крапку. Мирних усім вихідних.